О, так. Ну не надо, ти ж хороша. Маленький цвіточок. Це дівчинка, яка народилася з двійні 3 березня в обласному перинатальному центрі. І від неї 10 березня, виписуючись з закладу, забравши лише брата дівчинки, відмовилась мама. За словами головної спеціалістки відділу з питань опіки та піклування служби у справах дітей Житомирської обласної державної адміністрації Людмили Влащук, з 15 травня дівчинка має свідоцтво про народження, в якому є дані про маму і тата. Оскільки мама кинула дитинку, є ще батько, тобто дитина батьківська на сьогоднішній день. Поки ми не знайдемо тата, подальшу долю дитини не можемо вирішити. Шукають тата дівчинки вже упродовж 2 тижні, додає жінка. На сьогоднішній день процес триває. Батько знаходиться в зоні АТО. Він не виходить на зв'язок. Дали запити на військовий комісаріат, дали запити на поліцію для того, щоб розшукати батька і прийняти рішення, що робити з подальшою долею дитини. Якщо папа скаже ні, тоді складається, дитинки надається статус. От вона стає на первинний облік, і вже органи опіки піклування приймає рішення щодо цієї дівчинки подальшої долі. По закону є півроку, ми чекаємо, і тоді вже якщо, то йде позбавлення батьківських прав. До того ж, розповідає Людмила Влащук, за ці півроку мама також має право забрати дитину. Мама може одуматися, по закону вона може до півроку забрати дитину. На те вона може відкликати свій акт, встановити, що вона все-таки передумала і хоче забрати дитину. Нагадаємо, у відділенні постінтенсивного догляду обласного перинатального центру дівчинка знаходиться з 10 березня, дня, коли мати підписала відмову від дитини. Свою відмову, за словами завідувачки відділенням Майі Смоляр, мама мотивувала тим, що дівчинка має вади серця та судин. І за весь цей час перебування дитини у відділенні поцікавилась станом дитини лише один раз. Мати за весь час перебування дитинки у відділенні звернулася тільки один раз після того, що в нас побувало телебачення. Вона попитала, чи дитинка вже здорова. Їй було сказано, що дитинка не може бути здоровою, тому що рано чи пізно їй прийдеться оперувати. На що вона сказала, що грошей в неї нема. На сьогоднішній день стан дитинки соматично задовільний. Але враховуючи ваду серця, то по ваді серця стан дитинки середньої важкості. Вага її становить 3-400 грам. Це взагалі дуже пристойна вага тіла, враховуючи те, що вона народилась з вагою 1,630 кг. На сьогоднішній день оперативного втручання вона поки що не потребує. В натальному центрі вона буде перебувати, доки не закінчиться карантин. Але я думаю, що враховуючи те, що і 3 червня буде 3 місяці, то десь в період з 3 по 10 червня, якщо все буде спокійно, то ми знов проконсультуємо в місті Києві, де буде вирішуватися питання, скільки вона буде оперуватися і яким чином буде здійснюватися оперативне втручання. Антоніна Туга, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.